Поліція оточила садибу на Кіровоградщині. Поява спецпризначенців господиню не здивувала, адже ця 21-річна дівчина ошукала понад 500 громадян. Телефон, положите, пожалуйста. Пароль є там? 4 смартфона і планшет – ось і вся зброя шахрайки. У соцмережах вона вже продала товару на 500 000 гривень. От тільки сукні і костюми існували лише на фото. У 2020 році кіберполіція зафіксувала понад 40 тисяч звернень щодо правопорушень. Більше 80% – це шахрайство. Знайти онлайн-шахраїв нелегко, але цього разу вони фактично знайшли нас самі. Ми вирішили купити ось таку камеру, яка в магазині коштувала 50 тисяч гривень. Тому ми подумали, чи не купити таку саму, але за більш вигідною ціною. І знайшли відповідну пропозицію на відомій онлайн-платформі. Продавець продавав таку саму камеру, але вдвічі дешевше. Звісно, не нову, але, як він обіцяв, в ідеальному стані, хоча все виявилось не настільки просто. Ось вона та сама горизвісна об'ява. На фото жадана камера, ще й сумка в подарунок. І все це за 24 тисячі 900 гривень. А зараз ви почуєте, як ошукують покупців професійні кібершахраї. Алло, добрий день. Добрий. Подскажите, ви фотоапарат продаєте? Актуальне ще сообщення? Так, ще актуально. А як можна привезти? Ну, приїхати забрати, либо могу активувати безпечну доставку. Я в Киеве, а вы в Харьков, я не приеду. А как активировать еще раз? Ну, могу активировать его за факту. Вы платите ОЛИКСу, они сидят держат у себя, когда вы забираете товар, то тогда они переводят мне. Наша спроба заплатити за товар вже після доставки успіхом не завершилась. Продавець погодився лише на повну передплату через сервіс доставки популярної торговельної платформи. Мовляв, це найбільш безпечно. От тільки активувати справжню доставку шахрай не збирався. Замість відповідної опції на сайті він вислав смс із ось цим підозрілим посиланням на оплату. Лишилось тільки ввести дані банківської карти, але ми були пильні і вирішили прояснити ситуацію. А що там це за ссылка така, яку мені прислали? Я просто вказав номер телефону, включити його доставку. Я вказав номер телефону покупателя, а бронювання отримується платеж. Ну, я поняла, да, согласна. Ага. Ага. И много у вас таких в день лохов? Хватает. Хватает, да? Хватает. Ну что, долго уже работаете? Не жалуетесь? И сколько в месяц получаете? А вот просто интересно, в киберполицию ваши данные передать? А, то есть вы в тюрьме сейчас? Ну да, что мне. Зрештою, шахрай кинув слухавку, ми ж подбали про те, аби його об'ява зникла з торговельного майданчика. Жадану камеру ми так і не отримали, втім принаймні лишились з грішми. Тож тепер з'ясовуємо, як шахраям вдалося так майстерно влаштувати цю пастку. Виявляється, підробити будь-який сайт для кіберзлодіїв – лише питання часу. Мошенники скачують сайт, роблять з нього, з нескольких сторінок роблять просто темплейт, затем регистрируют какой-либо очень сильно похожий домен, который может отличаться либо на одну букву, либо на сам домен. То есть это может быть там какое-нибудь добавлено одно слово, которое обычный пользователь, обычный человек, в принципе, не придает этому никакого значения. Эксперты застерігають, користувачі практично не звертають увагу на имейли та сайти, з яких отримують повідомлення. Мошенники пользуются человеческой ленью и человеческой невнимательностью. Статистика все це лише підтверджує. Так, у 2020 році правоохоронці заблокували понад 28 тисяч шахрайських інтернет-посилань та майже 9 тисяч фінансових операцій зловмисників. Так затримували злочинну групу шахраїв, яка створила понад 50 сайтів для збуту фейкових гаджетів відомої марки. До групи входило 11 осіб. За якісь 3 місяці 1500 онлайн-покупців придбали фейкову техніку на суму понад 1,5 мільйона гривень. Наразі у кіберполіції назвали 3 найпопулярніших схеми інтернет-шахрайства. Це є продаж неіснуючого товару на онлайн-оголошеннях або у соціальних мережах. Також створення фішингових ресурсів, де можна зібрати дані осіб. Та в 2020 році стала дуже популярна шахрайська схема в сервісі доставки, де зловмисники виставляють свої оголошення та пропонують потім покупцям переходити у меседжері, де вони їм надсилають накладні
фальшиві, або ж посилання, де вони можуть оформити доставку. І звичайно, кошти надходять не на платформу оголошень, а на карту шахрая. Ми і самі ледь не стали жертвою цієї нової шахрайської схеми, тож повідомили про аферу у кіберполіцію. Ось він, той самий номер псевдопродавців фототехніки. Отже, ми залишили електронне звернення на сайті кіберполіції. І коли факт шахрайства буде доведено, номер шахрая буде заблоковано. Психологи відзначають, кіберзлодії, як і решта аферистів, вміло маніпулюють буцімто обмеженим часом та принципом «скупи платить двічі», а от пережита афера – це перш за все привід для аналізу. Так от в мошенничестві винуват мошенник. А человек, который ему передал, он попал в эту ловушку. И кроме как поддержать, помочь, разобраться в этой ситуации и, условно говоря, всем вместе не пожурить как бы жертву, а собраться вместе и всем изучить, как это было устроено, как устроена эта ситуация, для того, чтобы и жертва, и родственники, и друзья вдруг поняли, что каждый может попасться на такую удочку. Аби уникнути ризику онлайн-шахрайства, нікому не відкривайте дані своєї банківської карти. Використовуйте лише перевірені ресурси, обирайте після плату та уникайте комунікацій у сторонніх месенджерах.